цьому залі відбувається тренування. Тут тренується боксери з 12 міст України. Серед них є і львів'янин. Я єдиний зараз, який їде в Болгарію з львівським. Тут хлопці недавно їздили в Угорщину двоє і стали там призові, зайняли місця. Ну, зараз боксом займаюся вже дуже багато, більше половини свого життя. Багато опиту набрався на тих зборах. До українських боксерів на навчально-тренувальний збір приїхала військова збірна з Англії у складі 10 боксерів, а також двох тренерів. Українці – це дуже стійка боксерська нація, і наша команда обрала Україну саме через це. Українські тренування відрізняються від наших. Українці дуже фізично сильні. Вони дуже багато боксують і відпрацьовують удари. Україна дуже відома своїми боксерами, такими як Ломаченко Усик. Тут було дуже багато гарних і професійних спарингів. Українські хлопці дуже сильні. Ми багато навчились. У боксерів досить насичений графік. Ось такі тренування в них відбуваються двічі на день, адже попереду на кожну з команд чекають турніри. Вони їдуть додому і будуть участвувати у своєму чемпіонаті, а ми їдемо на чемпіонат, на міжнародний турнір в Софію, Болгарія. Називається він «Странжен». Буде 70 років вже проводиться, це 70-й турнір. Турнір це називають його «Малий чемпіонат світу», приймаються лучші боксери світу і 42 країни будуть в цьому. Останній день навчально-тренувальних зборів у боксерів обох країн відбудеться завтра. Ліля Гончарук, Володимир Статник, ЮА Львів.